Сюжет Исмаила Гасиева готов к эфиру. Я с ним выехал на войну, и он у меня был в ключку, в заплатой бронежилете. Якщо переміщалися, де я там вже розложився, там я його доставав і вішав. Богдан Островский 2 года назад ушел на войну. С собой взял украинский флаг. На нем собирал пожелания боевых товарищей. Їхні побажання не тільки мені, а майбутнім поколінням, можна сказати так, про те, що потрібно любити Україну, про те, що потрібно намагатися стати краще. І що наше майбутнє і сенс – це є наші діти. А этот флаг вместе с его владельцем Андреем Казмирчуком последним покинул Донецкий аэропорт. Его вручила мама Андрея с приказом вернуться живым. Пройшовши через пекло останніх днів оборони, він опинився в числі тих 14 бійців, яким пощастило вибратися з руїн цього приміщення, пройти через ворожі позиції і повернутися до своїх. Ще один флаг спасли бійці батальйону «Донбас». Нашли під Донецьком після розгрому наших в Іловайському котлі. На покинутих українських позиціях вони знайшли саме цей прапор і вирішили його собою забрати, щоб ворог над ним не глумився. Наступного ж дня наші бійці вийшли з оточення, повернулися до своїх та продовжили справу захисту своєї батьківщини. В Національному музеї історії України во Второй мировой войне вже собрали около 100 флагов. Всі вони з зони АТО. У кожного із них своя драматична, а порой і трагічна історія. Ісмаїл Газіїв, Асан Емінов, Заман, АТР.